рахунку. Так. Друзі, вітаю. Друзі, вітаю. Зеленський сказав, що сьогодні буде держпереворот. І ми всі прийшли подивитися на цей держпереворот. І заодно розказати, напомнити Зеленському, хто він є, що він зробив за свої півсроку. От, за всі державні зради, за всі обіцянки та стяння в очі українцям. Так, ну, зараз будемо якось просуватися вперед. Людей дуже багато, так що я від себе наложу стрім. Так, ідемо. Дай. Не відставай. О, всім вечір добрий, вітаю. Ви теж прийшли на держпереворот подивитися? Ну, звичайно, як без нас. Да. Так. Там кажуть, що каток стоїть. Я так розумію, що людям Зеленського, які тут будуть на держперевороті, треба було брати з собою коньки. Так, ну йдемо далі. Скажу ще, квартали перекриті, під'їзди перекриті, нагнали дуже багато поліції. Проїхати сюди взагалі неможливо. Я навіть намагався сказати, що їду в готель «Україна», я таксист. У нас літак у 22.00 потім. У мене навіть запис є, поліцейський сказав, що щоб проїхати, треба бути Бакановим або Зеленським. Не пустили. До речі, поліцейські сказали, що добре, що за переворот саме сьогодні, бо а не на вихідні, бо вихідні пропали у хлопців. Ви не можете об'єктивно розслідувати справу Шеремета, передайте
і в інших слідчих органах. Цього не було зроблено. І ми вимагаємо від президента Зеленського, який освятив свою присутність на тому приємному на розслідування патріотів, Антоненка, Кузьменка і Дуги, поставити крапку, дати вказівку, щоб пришвидшили і закрили цю справу. Припинили переслідувати невинних людей і почали шукати справжніх вбив. Шукайте справжніх вбив. Шукайте справжніх вбив. Шукайте справжніх вбив. Шукайте справжніх вбив. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Друзі, так вже наша колона підтягується. Нас доволі багато, дуже багато. Ще наші люди йдуть по інститутській. Тобто уявляєте собі. Ми чекали, щоб організовано пройти. Ті, хто не чув, ми зараз акуратно проходимо повз цей будинок, так би мовити, з розумінням, що він знадобиться нормальній українській владі в дуже швидкому майбутньому. Кидаємо їм туди під поріг. Тільки не чіпаємо оцих що, поліціянтів і так далі. Кидаємо їм туди під поріг кілька копійок, тому що ну, вже досить все виводити так в офшори. Да? І проходимо далі. Повертаємо ліворуч і нас там чекає далі наступна частина прогулянки. Я звертаюся зараз тут до Демсокири, вони тут є в авангарді, так я там говорив. Поступово починаємо цей рух, друзі, через Банкову. Ганьба! Знаєте, що кричать? Зелю, гей, все, що хочете. Кидаємо копійки і проходимо. Ми можемо робити речі осмислено. Сьогодні кордонів тут немає. Зелю, гей! Зелю, гей! Привіт, друже. Чекай, дай ми давай два слова. Друзі, це два слова. Давай, Андрію, пару слов, давай, скажи нам. Я розстрілявся, я... Не готовий? Не готовий говорити. Не готовий, так, да, Андрій, говорити, бо всі налаштовані на побачити той держпереворот Зеленського. О, тому йдемо далі. Йдемо дивитися. Так, все добре, але частину місця забрали оцім а-ля катком, який не зроблений. Так що, як я казав, ці коньки не потрібні, да, бо тут нема на чому кататися. Да, ковзанки можна не брати. Але вони дають якусь четверть місця тут під ОП. Таким чином вигризли, щоб тут дуже багато людей не могло зібратися. Але карточку можна перекинути? Зеленському 10 копійок. Наша. Набери Юлю, спитай, де вона десь відстала. Нам, скажу, дуже багато людей прийшло. Є вага на нарі! Є вага на нарі! Є вага на нарі! Є вага на нарі! Скажи, що ми біля стадіону цього
станемо. На території, ми якраз в кінці Козанки. Станемо? Якраз. А в кінці, от. Ми якраз на входу до цього, до адміністрації. До адміністрації. Де забор Козанки закінчується. Або на кіл! Єрмака в Сибір! Або на кіл! Так, друзі, зараз в мене буде пару, ну, по темі пару слів. Перше хочу спитати, як запис, якщо нормальний, то як ефір, якщо якість нормальна, поставте хтось плюсик. Ми зупиняємося. Так. Скажу, до речі, виплило буквально 2 дні тому. Геть Зелю! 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 І пусть наркоман! Зелю! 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 Ку-ку, всім привіт, Юлія Цепун тут. Слава Україні. Слава Україні, слава героям. До Ростова. Вова, бездує до Ростова. Тебе є монетки? Дай є. Мене є монетки, дай монетки. Монетки на дорогу, да? На, ніщо все не відказуй. На Ростов, біда. На Ростов. На Ростов! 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 Так, ну Зеленський повинен вже розуміти, що йому тут скидаються. Українці прийшли та скидаються йому на білет разом з Єрмаком. А Зеленський виїздять! А скинь Єрмака! Летять монети. Много не кидайте, бо ще обратно купить. Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зараз стой! Зараз стой! Зелю геть! Ось і в мене тут є. От, скільки тут? Десь, 12 гривень від Бондаренко лів. Улітає теж. Все, полетіли. Плюс 12 гривень, да. Зеля ні в чому собі не відказує, купує білет. Собі Єрмаку. Та вкрата на нари! Давай. О. Від Юлії Цепунте. Просто! Все! Так, Юля, скільки ти на білет викинула? 15. 15 гривень? О, у мене 3 гривні не вистачило. А я не прикинула. Хай їде хватку. Зелю, гей!
Друзі, дуже багато людей. Все нагадує початок, кінець 2013-го, початок 2014 року. Вітаю! Слава героям! Вітаю вас! Ще раз, Юлічка. Дорога з дітями Майдану. А ти куди йдеш? Кожна людина хоче кинути свою копійку, які у нас все-таки добрі, щедрі люди, які допомагають Зеленському швидше зібрати на квиток і на росток. Так, ну що, йдемо далі, і я розповім дещо цікаве. Під усе це лайно після прес-конференції Зеленського виплило ще одне цікаве лайно, про яке я вже написав. Це виплило інтерв'ю бувшого комбата легендарного батальйону «Айдар» Мельничука, інтерв'ю російському телеканалу НТН. Дуже воно цікаве. По-перше, за комбата я вже написав, що я вважаю, що на наших очах відбулося перетворення комбату легендарного батальйону в людину, що взагалі втратила гідність та якісь принципи. По-перше, хто буде бачити це інтерв'ю, уші навіть одразу порізало тільки те, що комбат, який в 2014 році вів бійців, хлопців проти російських найманців та терористів, воював на Луганську, зараз вже називає їх ополченцями. Тепер, що саме взагалі цікавого? Ми всі пам'ятаємо Савченко, яка там а-ля готувала переворот, да, там якийсь обстріл, щось там, по суті, да, медведчуківська тематика і так далі. Справа в тому, що в цьому інтерв'ю Мельничук там щось ляпнув, що він теж щось готує. І розумієте, як дуже цікаво все випливає. Саме зараз, після конференції Зеленського, де він заявляє про держпереворот, вилазить Мельничук на каналі НТН і все це лайно розповідає разом зі словами «ополченці Донбаса». Друзі, я взагалі не знаю, до чого це. Тут є два варіанти. По-перше, перше можна сказати одразу наступне, що моя ця поговорка, що Мельничук так ненавидів Порошенка, що полюбив і канал НТН, і тих ополченців Донбаса. От, ополченців, да? Це по факту. По-друге, він, я так розумію, хотів, або це разом з Росією зіграно, це інтерв'ю дуже чудово, де його одночасно показують, як там карателем українським, таким злосним вбивцею, та тут же насипають там і на Порошенка, і там ще на саме українських, да, борців за Україну. Або Мельничук просто хотів показати своє фе на НТН, але в нього не вийшло, та НТН, по суті, його використало. І, по суті, зараз Мельничук на такій розтяжці. Він, в принципі, як патріот України, він себе взагалі втратив. Тобто він зараз, по суті, таким інтерв'ю, я вважаю, стає і ворогом України, і залишається ворогом Росії. Дуже цікаво. Але будемо бачити, до чого це було саме 3 дні тому. Ще мені дуже цікаво, вся зйомка велася в Межигір'ї. Я ще буду звертатися до
коменданта Межигір'я. Мені дуже цікаво, як взагалі Кацапський НТН попав... Вітаю. Привіт. Як Кацапський НТН взагалі попав до нас на Межигір'я, і вони дякую для... Дякую вам за боротьбу. Вітаю. Дякую, та Ярослав. Та нема за що, воюємо. От, і мені дуже цікаво, да, як взагалі Кацапський НТН попав до нас на Межигір'я і записав оце ганебне інтерв'ю. От, так що, ну, в принципі, я скажу, в цьому дуже великий плюс є. По суті, консерви рвуться, і це дуже добре, тому що багато людей, от всі бачили, як патріоти між собою там гавкаються, бо не можуть розібратися. Одні тянуть в одну сторону, другі тянуть в іншу сторону. А прості хлопці, да, брали зброю і йшли на війну, а потім між собою починаються якісь ці. От, ну, питання саме Мельничука Зайдару, я думаю, на цьому інтерв'ю взагалі вже вирішено. Та частина, яка його до кінця підтримувала, вона зробить свої висновки. Мені взагалі з одного боку шкода. Шкода, що комбат легендарного батальйону перетворився просто на таку негідність. От і все. І взагалі, в нас хочу звернутися і до Романа Зайцева. Романе, прошу, щоб ваші спеці дуже звернули увагу, щоб Центр Миротворець звернув увагу на це ганебне інтерв'ю. От, в нас Савченко в Миротворці є. Щось мені оця документи, які там показував Мельничук, та інформацію, яку він передавав пропагандистським російським ЗМІ. Я думаю, що в нас база Миротворець повинна поповнитись. Ну і будемо дивитися далі, що відбувається і до чого було те інтерв'ю. Ми бачимо, що в нас Зайдару вже була одна людина, Савченко, а-ля геройша путінська, от, з дуже великими питаннями, яка повернулася героями і лягла під Мельничука. І ми бачимо вже саме комбата Айдара. Тому задуматись є над чим. Є над чим. Друзі, йдемо далі. Так, а куди зараз їдуть? На Лютеранську? Ага. Вова дедів бутерброди. Так. Боже, яке кончене. Ну, тут не поспориш, дуже, дуже влучно і вчасно цей плакат гарний попереду. Я скажу так, що хватило розуму в когось в Нацполіції не перекривати вулицю і не стравлювати, не загострювати ситуацію, не стравлювати службовців Нацполіції, Нацгвардії та тих, хто вирішив пройтися вільними вулицями столиці. Так. Це тут брати по зброї? Доброго вечора! Привіт! Привіт всім! Що ви, як?
Діжуємо далі. Переворачуємо. Привіт. А, привіт, привіт. От він. Так, ану хвилинку. Хвилиночку. Рекурсія, стрім, короче, стрім стрімерів око не виклює. От, от. Привіт обом каналам. Каналу Прямий і Дмитро Ньюз з мого боку, а в тебе твій канал Ярослава Бондаренка. Ярославе, що там в нас відбулось по всім цим політичним справам твоїм, як головному путчиста, який зміг заявити, що ганьба малоросами зрадників. Що ти скажеш? Що там було щось чи нічого? Чесно, досі не знаю. Не хочу зараз давати підказки Нацполіції, але я так зрозумів, якщо чесно, то сама Нацполіція їх придавили, їм дали команду, вони зробили свою справу, зробили вигляд, а далі, я так розумію, вони відпустили ситуацію, от і все. Ну, відпустили, бо це все вийшло в ЗМІ і почали про це гучно розповідати. Тому трошечки, да, на паузу стали Тепочерське РОВД і кошмарення на цьому закінчилося. Ну, подякуємо, друзі, нашим ЗМІ, патріотичним каналам. Я знаю, що напрямому ти був довго зіркою через ганьба малоросами зрадникам. Але, знаєш, як кажуть, правду завжди казати легко і приємно. Це я сказав, оцю ганьбу Зеленський повинен чути в кожному місті, нашої країни. Саме так його повинна зустрічати Україна. Бо питань до його керівництва країною з проросійськими такими провалами там, і операцій, там, економіки і так далі, по суті, він відкатив Україну в часи Януковича. Це точно. Тому він повинен чути тільки одне. Ганьба в свою адресу. Ганьба і малоросам, і ганьба державним зрадникам. Дякую за твою позицію, дякую за те, що вона послідовна. Я радий був почути сьогодні саме це із сцени з вимогами і від Годименка, і від нашого пастора пана Турчинова. Да, гарний виступ. Гарний виступ. Реально відчувається, що людина відповідає за базар. Друзі, нам такі політики потрібні. Донесіть це, будь ласка, до ваших друзів, до тих, хто голосував за ЗЕ. Всі можуть вже помилитися, так? Помилятися може кожен, але у нас одна головна проблема, що є люди, які вже зрозуміли, що вони помиляються, але їх якась дебільна упоротість не дає це визнати. От, друзі, це от в цьому людина відрізняється від якоїсь тварини, там, обіз'яни і так далі. Оцими тупими інстинктами, не будьте якимись макаками. Треба, ви показуєте, що ви люди, що ви розумні люди, ви вчитесь, ви ростете, ви знаєте свої помилки, аналізуєте свої помилки і все. Так. І буде все добре. Дякую, друже, дякую, Ярославе. Давай, гарного вечора. Підписники каналу Ярослава, привіт ще раз. Тримайтеся, вас дуже класний фронтмен. Тільки ви його підтримуєте, а він у вас. Так все і працює. Дякую. Добре, давай, до зустрічі. Шановні глядачі, Ярослав Бондаренко, він був ще до того, як це стало ми підписані на вас і на Metro News. Правильно, дуже дякую. Ваш канал. Ярослав Бондаренко, так. Да. Зараз я йду. Поставлю вподобайку. Підписуйтесь, дякую. Да. Боремося і тримаємося. Так, ну що, йдемо далі. О, так. Скажу так. Зеленський, по суті, десь зараз сидить, бо всрався. Поліції на вулиці дуже багато. Але ви ще раз хочу нагадати, що зараз вулиці не були перекриті. І саме так все спокійно проходить. Ніхто не штовхається. Ніхто там не рве поліцію, ніхто ніякими газовими балончиками там не відстрілюється. Все проходить добре. От. Тому саме нагнітання на цих всіх пікетах настрою проти чи мітингуючих, чи людей, які прийшли на захід, відбувається саме із-за керівництва Нацполіції по приказу Офісу Президента, по приказу цієї зеленої банди.
друзі, зараз ми доганяємо колону. От, тому тут так трошки темненько. Я зараз припиняю стрім. От, я пострімлю вже на кінцевій точці, де ми будемо. Так що до зустрічі.